Всіх вітаю! Сьогодні готуємо ніжні млинці з яблучною начинкою, м'якою, ароматною, з легкою карамельною ноткою. І покажу, як приготувати млинці, які не рвуться і ідеально загортаються. Починаємо. Спочатку тісто. Розбиваємо 2 яйця. До яєць пів чайної ложки солі і столова ложка цукру з гіркою. Цукру зовсім небагато, але саме він дасть млинцям апетитний золотистий рум'янець. Вливаємо півсклянки молока, розбиваємо вінчиком. Тепер борошно. До речі, беріть звичайне пшеничне борошно з низьким вмістом білка 10-10,5%. Саме таке дасть млинцям достатню міцність, щоб не рвалися, і водночас залишить їх дуже ніжними. Коли маса однорідна, частинами вливаємо решту молока. Перемішали. І останнє – розтоплене вершкове масло або олія. Знову перемішали. Ось яка консистенція вийшла, подивіться на густину. Залишаємо тісто відпочити на 20-30 хвилин. За цей час клейковина у борошні набухне і млинці будуть м'які та еластичні. Поки тісто відпочиває, займемося начинкою. Беремо 3 великі яблука. Краще кисло-солодкі і тверді сорти. Вони не розваряться і збережуть форму. Очищаємо від шкірки та насіння. Нарізаємо кубиками по 1 см або тонкими скибочками, як вам більше подобається. Викладаємо яблука на сковороду, додаємо цукор, за бажанням і ванільний цукор. Помішуємо. Яблука починають пускати сік. Цукор розчиняється і утворюється сироп. Тушкуємо на середньому вогні 5-8 хвилин, помішуючи. І головне, кришкою не накривати. Нам потрібно випаровування вологи, щоб утворилась густа карамель. Під кришкою яблука просто зваряться. Якщо яблука суховаті і соку мало, просто додайте пару ложок води, інакше цукор почне горіти. В кінці за бажанням можна додати трохи кориці або кілька крапель лимонного соку. Яблука готові, м'які, ароматні, вся рідина випарилася. Начинка готова. Тісто відпочило, час смажити. Сковорідку добре розігріваємо, змащуємо олією, але тільки перед першим млинцем. Тісто ще раз перемішуємо, наливаємо і швидко розподіляємо по сковороді. Ось так. Смажимо до моменту, коли края підрум'яняться, а поверхня стане матовою. Проводжу лопаткою по краях, піддіваю і раз. З другого боку все відбувається набагато швидше. До речі, перший млинець – це завжди перевірка тіста. Вийшов товстим – долийте трохи молока. Надто тонкий і рветься – підсипте борошна. Перший млинець все розкаже. Підписуйтесь на канал, тут знайдете багато смачних і простих рецептів. Дивіться, які виходять млинці – рум'яні, золоті і при цьому дуже еластичні та ніжні. Починаємо начиняти. На млинець викладаю начинку, підгинаю краї і закручую конвертиком. Мені подобається, щоб підрум'янена сторона млинця була зверху, так красивіше. До речі, знаєте різницю між млинцем і налисником? Млинець подається порожнім, зі сметаною чи варенням, а налисник – це завжди млинець із начинкою. Тож сьогодні у нас саме налисники. І остання подача. Розтопіть шоколад на водяній бані. Додайте зовсім трохи молока, перемішайте. Полийте налисники зверху, просто і дуже ефектно. Або прикрасьте свіжими чи замороженими ягодами. Виглядає дуже апетитно. Дякую за вашу увагу. Буду рада вашим вподобайкам і коментарям. Бажаю вам смачних млинців, теплих вечорів і хорошого настрою. До зустрічі!